Вітаю! Ви дивитесь програму «12 міфів про Донбас». Мене звати Юрій Хвостенко. Чи чули ви тезу, що на Донбасі громадянська війна? На Украине не утихает гражданский конфликт, по сути, гражданская война. Войны между Россией и Украиной нет, значит, на Украине идет гражданская война. Сьогодні поговоримо, чому це міф і пропаганда. Війна – це боротьба двох і більше держав із застосуванням зброї. Саме це і відбулося на Донбасі. Називати це конфліктом неправильно. Перший постріл на російсько-українській війні був інформаційним. Російська пропагандистська машина із спецслужби роками підштовхувала людей до антиукраїнських мітингів. Згодом Росія почала прямі військові дії проти України. Незалежна команда дослідників Bellingcat проаналізувала 1353 артилерійських воронки на Донбасі. Зіставили їх зі знімками супутників і визначили траєкторію ведення вогню. Вели його з території Росії. Наприклад, 15 липня 2014 року. Обстріл підрозділів української армії біля Амвросіївки в Донецькій області вели із хутора Селезньов, що у Ростовській області Росії. 14 липня, 8 серпня 2014 року. Обстріл в районі Червонопартизанська та Свердловська на Луганщині. Вогонь вели з 5 позицій, 4 з них у Ростовській області. І таких фактів ще сотні. Крім обстрілів, Росія регулярно завозить військову техніку на Донбас. Bellingcat проаналізували супутникові знімки україно-російського кордону. У липні-вересні 2014 року, коли там тривали запеклі бої, російські війська напряму возили озброєння зі своїх військових баз в окуповані частини Луганської і Донецької областей. Таких місць на кордоні дослідники зафіксували щонайменше 60. Ось лише один приклад із тисячі схожих. 26 серпня українські сапери захопили танк Т-72Б3 2013 року випуску. Ця модель є на озброєнні лише в російській армії. На танку були розпізнавальні знаки 6-ї танкової бригади РФ. Всередині бійці знайшли картку обліку стрільб рядового Олексія Березіна, російського військовослужбовця цієї ж бригади. Загалом дослідники із групи Armament Research Services зафіксували на Донбасі від початку війни 100 видів зброї, 60 видів боєприпасів та понад 70 моделей пересувних засобів. І все це російського виробництва. Ще один величезний доказ російської агресії – збиття у липні 2014 року малазійського Боїнга рейсу MH17. Члени міжнародної слідчої групи, яка розслідує трагедію, переконані, що лайнер збили із зенітно-ракетного комплексу «Бук». Є докази, що його провезли з території Росії і згодом доставили туди ж. Bellingcat та німецькі журналісти проаналізували фото, відео і геолокації із соцмереж інших відкритих даних і встановили, що «Бук» везли з бази російської 53-ї зенітно-ракетної бригади під Курськом до Сніжного і в зворотньому напрямку через Луганськ до україно-російського кордону. Росіяни не лише постачали озброєння, але й безпосередньо керували процесом. Восени 2014 року російські громадяни складали 33% вищого керівництва ДНР і 21% в ЛНР. Також через російську агресію гинуть російські ж військові. Наприклад, за даними членів Ради з розвитку громадянського суспільства і прав людини при президенті Росії, лише в серпні 2014-го під містом Сніжним в Україні загинули понад 100 російських солдатів. І таких фактів ще сотні. Вони вкотре доводять, що війни на Донбасі не було б, якби Росія не почала наступ і не привезла свою техніку і військових. Ви дивились останню програму «12 міфів про Донбас». Дякуємо, що були з нами. Ви можете переглянути наші програми у Фейсбуці на сторінці UA Донбас та на нашому сайті. До побачення! Не вірте міфам, мисліть критично.